Записую це відеозвернення, яке я роблю вперше, до Міші Малика. Отже, друже, я тебе повністю розумію на рахунок того, що наступають такі періоди, які просто демотивують по повній програмі. Але хочу сказати те, що ти йдеш по правильному шляху. І те, що ти підтримуєш свою аудиторію, те, що вона у тебе є, це дуже багато чого означає. Тому, друже, я хочу тобі побажати наснаги, моральної підтримки. Ми з тобою ні кроку назад. Тільки вперед, друже. Тільки вперед.